лякають нас контрнаступом. Ну так вони все показали під Бахмутом. Угу. Весь їх наступ, весь їх вальона потужність у вигляді приватної компанії зеків, коли вони штрафбати посилали. Ну вони можуть іще штрафбати посилати. Ну від цього хід війни не переламають. Вони не прорвуть нашу лінію оборони. Вони не зламають нашу лінію. Вони не зламають нашу волю. І цей день, відмічаючи котру річницю перемоги бійців Крутянців, чому саме перемоги? Тому що 300 бійців стояли проти 5 тисяч найманців чи злочинців Муравйова, цих от більшовиків. Uh-huh. І те саме відбувається тут під Бахмутом.